Ізраїль використовував свої останні корвети САР 6 на полі бою. Про це повідомив представник армії оборони Ізраїлю Цахал, контрадмірал Даніель Хагарі. Це вперше, коли Ізраїль використав ці кораблі в бойових діях. Інформація про конкретне озброєння та завдання корветів не розголошується, проте ізраїльські джерела стверджують, що для атак на цілі в секторі Газа використовувалися різні типи систем озброєння, повідомляє видання Defense Industry Europe. Ці корвети були замовлені ізраїлем в Німеччині ще у 2015 році, і загалом країна планує отримати чотири таких кораблі. На сьогоднішній день в складі ізраїльського флоту перебувають три корвети САРШість. Перший з яких був введений в експлуатацію у листопаді 2020 року, а третій у квітні 2023. Важливим аспектом є те, що корпуси Корветів були побудовані Німеччиною, але інтеграцією озброєння та радіоелектронного обладнання займалися ізраїльські компанії. Останні два кораблі були передані замовнику в 2021 році. Ці корвети САР-6 базуються на німецькому корветі класу Брауншвейк з численними технічними модифікаціями, необхідними для інтеграції таких систем, як Берек 8 і ЦДОМ. Щодо озброєння цих корветів, вони оснащені 76-мм гарматою Оуту Мелари двома бойовими модулями тайфун з 25 мм гарматами, пусковими установками для зенітно-ракетного комплексу Берек-8. Пусковими установками для системи СДОМ, морської версії системи Залізний купол, протикорабельними ракетами «Гейбрел-5» та двома торпедними апаратами для 324 мм торпед. Ці корвети мають водотоннажність 1900 тонн при повному завантаженні та довжину 40 метрів. Вони також обладнані радіолокаційною станцією lm 2248 100 з активною фазовою антенною решіткою АФАР. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!